О, це Дімон. Це Веталь. Тут наша нора. Вода кипить, нора. Це ми буваємо, що тако трохи ховаємося. Вода? Моя. Вода. А ні, це теж закипіла вода. Зараз зроблю. Ми зараз поп'ємо кави, досипимо гостя сьогодні. Да. О, це Максик. Це свят, блядь. Да. Це тут нахуй, блядь. Тут ми, блядь, їбашимо тих орків, нахуй. Їбать їх у рот, там одесь вони, нахуй. Тусуються, ну зараз вони вже не лізуть, вони вже, блядь. Вони ще сплять просто. Заїбали, нахуй, щоб всю ніч, нахуй, лізти. І бачите, чуєте, все тихенько, блядь, нема зревів. Я не знаю, чи це бронік, то він... Нема, все, коротше, на мазі у нас поки не. Видержу. Ну, нічка була, чесно сказати вам, жорстка. І холодно, просто піздець. Не повірити, блядь. З тієї сторони він тільки подвиків, коротше. Не можу я довго знімати, блядь, бо може, блядь, тут є якась снайперська казала, що, блядь, може, блядь, телефон мені прилипити до чолана. Слава Україні! Героям! Воу! Це мов сальто зробити, чувак.